Це школа продовженого дня Святого Антонія Подевського для пільгових категорій дітей. Тут школярі навчаються після завершення уроків у звичайних школах. Загалом зараз заклад відвідують 20 дітей. Серед них – 11-річний Денис Хомич. Школяр каже, приходить сюди впродовж 3 місяців. Мені подобається, бо тут можна поігратися на двір і гратися з панянями. 9-річний брат Дениса Влад теж навчається у школі Святого Антонія. Я в цій школі знайшов своїх нових друзів і однокласника. Вчителі чи тобі подобається? Вчителі подобається. Діти навчаються та проводять час тут безкоштовно, каже вихователька Аліна Кійко. Жінка – випускниця цієї школи, а тепер викладає тут англійську. У нас сьогодні є 5-й клас на уроці, ми сьогодні опрацьовуємо тему нову. Я працюю по оксфордських книжках з дітками. Для мене це є дуже хороша теж можливість попрактикувати. Та й, в принципі, робота з дітьми – це одне задоволення. Разом з дітьми тут також виконують домашні завдання, грають у розвиваючі ігри. Раз на тиждень священники проводять катехетичні заняття. Дітки, які вчаться в школі Святого Антонія, в першу чергу вчаться любити Господа Бога. Для відвідувачів школи є безкоштовний обід із 3 страв та підвечірок. Утриманням школи займається францисканська благодійна організація та монастир Різдва Пресвятої Богородиці, каже вихователька Ольга Косович. То це є діти з багатодітних сімей, діти з неповних сімей, де є хтось з батьків інваліди. Також зараз додавалися в нас діти внутрішньопереміщених осіб та діти загиблих героїв. Тут в нас така атмосфера, що ми не ділимо дітей там по класах, наприклад, що там з перші класи з першими друзями. У нас є діти, всі, можна побачити всі разом. Тобто це така сімейна, є старші, молодші, як брати, сестри. І воно в такому в неформальному спілкуванні діти одні від інших. Навчаються діти, позбуваються якихось своїх власних комплексів спілкування, якихось страхів. У школі можуть навчатися одночасно 50 дітей, тож зараз проводять набір, розповідає Ольга Косович. За її словами, приймають школярів віком від 7 до 12 років. Щоб записати дітей, можна звернутися у монастир на вулиці Володимира Великого, 1А, або написати на фейсбук-сторінку спільноти. Лілія Лобер, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.